Доброго ранку, глядачі спільного бачення. Мене звати Борис, і ми зараз ведемо стрім з вулиці Богомольця, перед головного управління МВС України. От. І тут зараз з хвилини на хвилину почнеться акція. Надіємося, що ще підтягнуться люди. Зараз активісти розгортають плакати. Ми побачимо їхні вимоги. Зараз ми... Так, ми на місці, але ми не зайшли всередину, ми смотримо, що стоїмо на розвідку. Я не знаю, що у нас хтось вийде. Чому? Наступ аж раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Сім! Бачите, активісти мерзнуть. Так, але свідомо стоять тут. Так, просто по вулиці ходять люди, ми можемо їх рятувати. Не за 400 гривень безплатна каша. І ми вимагаємо від Міністерства внутрішніх справ розібратись врешті-решт, хто стріляв, хто катував. Ми вимагаємо відповідальності всіх цих осіб, працівників МВС. Друге, звичайно, ми вимагаємо звільнення всіх політв'язнів. Про це вже багато говорили, але доводиться говорити знов і знов. І третє, це ми вимагаємо розібратись з Харковом, розібратись з криміногенною ситуацією, яка там склалась. І в принципі, ми вимагаємо... Ви заарештований Жилін, який по всіх каналах показували, як він хвастав, що він відрізав вухо активісту. Це нормально? Така людина ходить на свободі. Що там в Харкові взагалі твориться? Весь Харків знає, що ГЕПа давав накази Жиліну. Іде Жилін, іде ГЕПа. Казали, що в Харкові все під контролем. Але наразі воно ще не дуже під контролем. Цієї ночі протистояння між Майданом і Антимайданом тривало. Підтримуєте акцію? І акцію також. Ми вимагаємо щоденно звіту офіційно Міністерства внутрішніх справ щодо цих речей. То ви зараз... Тож ми вимагаємо звітів, регулярних офіційних звітів, щоденно, будь ласка. Для цього є сайт МВС, для цього є Перший національний. Будь ласка, звітовуйте по тих,
по тих подіях, які бентежать громадян найбільше. Будь ласка, врятуйте Харків, не дайте пролитися ще крові. Не можна, щоб у Харкові ходили бандити по вулицях. Бачимо, активістів поки що небагато, але надіємося, що їх стане трішки. Шановні працівники МВС, скажіть, будь ласка, чи до нас зможе вийти яка-небудь офіційна особа зараз, яка зможе відповісти на ті питання, які ми ставимо? Повторюю ще раз, які питання? Чи затримано хоч одного винного у нещодавних вбивствах і катуваннях? Що зробили для вирішення криміногенної ситуації в Харкові? Як і коли звільнять всіх політв'язнів? Три питання. Будь ласка, звітуйте. І будь ласка, продовжуйте звітувати. Звіти щодня. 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 Звіти щодня! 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 Вимагаємо правди! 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 А їм по барабану. Звіти щодня! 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 Врятуйте Харків! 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 Жиліна на нари! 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 Мирні садопари. Там багато кого треба. Ми можемо наклеїти їм прямо туди от такі от стікери. Тому що тут, я так думаю, зібрали виключно офісні працівники. І ми як офісні працівники хотіли б поділитися своїм досвідом з вами. Шановне Міністерство внутрішніх справ. Ми як офісні працівники, ми часто використовуємо стікери. Для того, щоб з голови не вилітало дуже важливі речі. Тому що за морем інформації з голови, з робочого стола потроху зникають важливі думки. Тож нехай це буде вам нагадуванням. Тож ставтеся до цього як до стікерів. Якщо ви не проти, ми б могли їх вам наклеїти у зручних для вас місцях. Так, зараз активісти залишать свої... Чи вийде хто-небудь, хто міг би підказати, де їх зручніше наклеїти для вас? Щоб не забували ключові питання. Підкажіть, будь ласка, хто ж може до нас вийти з посадових офісів? Приймальну групу. Я думаю, що вони побачать, що зараз вийде. Може хтось керівник. Перекажіть їм, будь ласка, що ми їх чекаємо. Зараз активісти чекають на представника з управління. Надіємося, що хтось вийде. Не пробачимо! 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 Правду! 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 Щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня!
Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Звіти щодня! Арештуйте Жиліна! Арештуйте Жиліна! Арештуйте Жиліна! Арештуйте Жиліна! Врятуйте Харків! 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 Ми так не дозволимо змовчати! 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 Ми також хотіли б звернутися до самооборони Майдану. Якщо вони мають хоч якийсь вплив на Міністерство внутрішніх справ, якщо вони якось з ними взаємодіють, будь ласка, долучайтесь також до звітності. Громадяни вимагають знати щоденно, що відбувається, що робиться для того, щоб врегулювати криміногенну ситуацію в Харкові, для того, щоб покарати винних у вбивстві і катуванні людей. Звіти щодня! Організатори тятушок у всіх містах були знешкоджені і покарані. Ось би на Майдан ми відправили. Тут нікого немає. А де всі? А де вони всі є? Десь порозбігалися, ми не знаємо де. Ховаються. Ми слісаря, обслуговуючий персонал, ми робимо. А нікого немає з речників, з офіційних осіб? Не знаємо, ми не бачимо. Нікого. І на прохідній не було нікого, ніхто сьогодні не приходив. Ми не бачили, ні? Когось на Майдан відправте, там знайдете швидше свою правду, чим тут. Бо тут поки адміністративна система дуже громістка, і поки вона туди дойде. А скажіть, що ми будемо нагадувати? Де можна стікери наші наклеїти? Щоб нагадувати їм, в якому зручному місці можна було... Чи можна там всередині на стін газети? Так, нема тут нічого. А вон там стенди якісь є. Ну, то їхні стенди хіба. Може їм прямо на прохідну? На прохідну, щоб їм було видно звідти, з вікон. Якби ж з самооборони хтось прийшов сюди, до нас, то ми б щось розказали. Там сигарети для беркута. Лежать ящиками в нас, майстерні в мене. І ні, не знаємо, куди їх дівати. Ви розказуйте на камеру, якщо вам є що сказати, то ви кажіть. Да. Сигарети для беркута в мене в майстерні лежать. Вони мішають мені працювати. Хай заберуть їх туди на Майдан людям, які під пулями були. Ну, курців багато там. Може, хто курці. Нерви, та, звісно. Так, хлопцям хай віддадуть. До речі, ми б могли. Ну, тоді передавайте нам засвідченням журналістів, що дійсно покажемо, що цигарки були передані майданівцям. Ну, будь ласка, хай хтось забере. Кому? Виносьте, бачите, активісти можуть забрати, а преса засвідчить, що цигарки... Так давайте їх сюди, активістів. Де? Вони ж взаємодіють із самооборони. Ну, давайте їх сюди, я делегацію, а ми вийдемо і покажемо. Бо тому, що охороняється прокидка, добре, міліція стоїть. Тобто ви хочете самооборона, щоб прийшла? Ну а кому їм віддати? Тоді самим міліціонерам, які людей тероризували. Ні, ну якщо питання чисто віддати, то і ми як... Ні, ну ми віддати самооборону. Ми не можемо, хай прийдуть, заберуть. А вони можуть побоятися зайти через цю браму, щоб їх не заарештували? Ну так за вакуум, вони ж контактують, це ж вже їхня влада. Вони ж контактують за вакуум, їхня влада, хай забирають. А ми хто? Ми прості робочі, ми виконуємо свої обов'язки. Ну, я так поняв, ті сигарети там і згниють. Ми виконуємо свої обов'язки, щоб ці всі будівлі працювали, щоб світло було, щоб каналізація працювала, щоб комунікації працювали. Ми забезпечуємо життєдіяльність міністерства. А ми нічого не рішаємо. Дякую вам за коментар. Так що...
Ну, хоч хтось вийшов з управління, дякуємо вам. Давайте нам самооборону давайте, хай ще ходять хлопці, тому що хтось їх забере це. Дякую. Ну так, може хтось з комерційної точки зору це зробить. Краще, щоб майданівцям. Звісно, ну то для Беркута було все, для Беркута. Хай так. Хлопці заберуть. Покурять, вони лежать, вони безакцизні, вони, я не знаю, де вони їдуть. Так, ну, та влада мала можливостей багато, щоб і без акцизів. Так що дивіться, давай, зараз Ігор підійде з мікрофоном, ми повторимо, в принципі, все, що сказали, щоб їм гучніше було. І наліпимо стікери, напевно, що на паркан, для того, щоб з кожного вікна там було видно, щоб не тільки на прохідній. Я ж кажу, ми як звичайні офісні працівники, які, наскільки я розумію, тут ніхто не належить до жодних з політичних сил. Хотіли просто поділитись досвідом, я ж кажу. От ми собі наліплюємо стікери для того, щоб не забувати певні важливі речі, які можуть вилітати з голови. Всієї інформації не втримаєш в голові на робочому столі, тож стікери допомагають. Добре. Ну зараз бачимо, що активісти зараз будуть наклеювати свої гасла на цей от паркан, і щоб нагадувати працівникам, керівникам управління. Так. І такі. Може, це ще хтось почує? Насправді все, що ми вимагаємо, це правди і справедливості. Правди і справедливості. Не більше і не менше. Правди і справедливості. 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 Відповіді на найболючіші питання сьогодення. Чи покарає тих, хто стріляв і катував? Кого вже затримано з них? Ми чули, що кримінальні справи вже відкрито. Але кого затримано? Там не знімається, тому що бачимо. Такі от гарні активісти в нас. Може охорона передасть, може охорона якнайдовше не зніматиме наші стікери з забору для того, щоб подовше їх побачили люди от свої вікна. Камера повернулася. Ви ж так казали, що ігнорувати такі речі, насправді ми би хотіли переконатися, що більше не буде все по-старому. Що будуть регулярні звіти. Регулярні звіти щодня. Знаєш, що треба зробити? Щодо ситуації в Харкові. Щоб вони тут розрисували крові, воно би тисне. Хто його злочини, хто вбивав і катував людей. А я сейчас не знаю, но я узнаю. Видишь, которые по стенам висят? А тут же белый получается экран. Они сейчас как возьмут. Будет здорово. Так. Кровяку его разрисовать. Слава Украине! Слава! Вот. Вони зараз свої фішки лишать на паркані, десь прикріплять, щоб було все читабельно на стінах. Їм же ж вони не вийдуть, не будуть не розрішати. Можна намалювати. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, нова країна! Вже веселіше. Доброго дня! Доброго дня! На початку нового робочого тижня ми би хотіли звернутися до наших нових керманичів і нагадати, що так, як було раніше, вже бути не може. Відтепер звичайні громадяни будуть постійно вас контролювати. Постійно. Ми зараз не представляємо ніяку політичну силу. Це звичайний громадянський пікет.
Ми виступаємо за єдність цього Майдану, але ми вимагаємо звіту. Звіту Міністерства внутрішніх справ щодо найболючіших питань. Перше питання. Покарання винних у вбивствах і катуваннях. Кого вже затримано? Кримінальні провадження відкрито, але кого вже затримано? Друге. Про це багато говорили. Звільнення політв'язнів. Здається, що треба говорити про це ще. І третє. Будь ласка, розберіться з криміногенною ситуацією в місті Харків. Ми вимагаємо регулярних офіційних звітів Міністерства внутрішніх справ щодо цих трьох основних питань. Звіти щодня! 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 Ще раз наголошую на тому, що ми зараз не проводимо ніяку політичну акцію, це громадянська акція. Тут зібрались переважно офісні працівники. І ми б хотіли з Міністерством внутрішніх справ поділитися своїм досвідом. Для того, щоб з голови не вилітало найважливіше, ми іноді ліпимо собі стікери на нашому робочому місці. Для того, щоб воно не губилось посеред моря інформації. І ми б хотіли поцікавитись. Доброго дня, доброго дня. Де зручніше? Давайте, давайте. Де зручніше? Наклеїте. У нас є три найважливіші питання. Перше питання. Що з Харковом? Чому Жилін досі на свободі? Я вже про ГЕПу мовчу. Друге питання. Звільнення політв'язнів. І найголовніше питання, коли будуть знайдені і покарані винні в вбивствах і катуваннях людей. Якраз це основний питання, над яким зараз працюємо. Ну, нам би хотілося знати об успіхах постійно, тому що ви самі розумієте, наскільки ми розуміємо, часу мало пройшло. Ну, а зараз на кольорі ситуація, і чим чаще буде відчутність, а маліше. Ми бачимо, вже вийшли представники управління і розмовляють з активістами, з координаторами акції. Ну, судя, как насколько я знаю, потихоньку, слава богу, я думаю, что сегодня, поскольку рабочий день, все пойдет намного быстрее. Надо не потихоньку, надо очень быстро. Люди три месяца стояли. Конечно, мы понимаем, что нужно соблюдать все процедуры. Регулярные ситуации. Что стояли на Майдане? За законность? Да. І за те, щоб все-таки, будь ласка, поэтому що давайте ледь щодня таки, треба звітовувати. Давайте все-таки, якщо ми за законності, давайте ж її не нарушайте. Понимаете? Однако, да. Сейчас, подождите. Да, сейчас с сигаретами поговорим. Все можно вырешить. Да, по Харькову самое интересное. Ситуация очень сложная. Вы же тогда меня прекрасно знаете. Я же была пресс-секретарем Авакова в администрации. Слава Богу, вы наша людина. Конечно. Поэтому, как вы понимаете, Харьков меня тоже тревожит. Ну просто вот пока жили на свободе, я не знаю, мне так тревожно. По Жилину уже начато разбирательство. Уже идет. Просто, понимаете, не все. Треба вже затримувати. Вони зараз втечуть. Они втечуть, я думаю, что, посмотрите, Керна с Дуркиным уже утекли. Так вернулись же уже. А я вам улыбались хвостиком махали. Да потому что их не приняли нигде. Теперь надо, чтобы у нас не приняли. А то они тут теперь... Точнее, самое, что приняли. Самое главное, мы не можем позволить себе решать. Мы все будем делать максимально быстро, но по закону. И вот здесь это может выглядеть обидно, это может быть и досадно. Мне тоже очень хочется увидеть Кернеса там, где ему нужно быть. Поверьте, как мало кому. Но все... надо сейчас пережить несколько дней, чтобы все это... Скажите, чтобы можно, потом... чтобы регулярные звезды вспомните, когда господин Луценко
Аваков уже задержал Кернеса. Вы помните эти кадры? Как ликовал Харьков, когда Кернеса сажали. Помните? Вы не помните. Так вот, после оранжевой революции Кернеса, да, вынимали из... А потом отпустили. Так вот, чтобы мы не имели этого еще раз, нужно сделать обязательную базу, чтобы потом в судах не отпустили. Там я ходил вчера по Майдану. Да, конечно. Милиция задерживает. Милиция несут. Еще я вас прошу проверить. Вчера поступила информация в Фейсбуке, да? О том, что в Червонозаводском районном отделении милиции кого-то из активистов еще держали, не предоставляли медицинскую помощь. Вот какая-то такая информация проскользнула. Проверьте, пожалуйста. Хорошо. Червонозаводского. Поэтому, ребят, вот вы пришли, и как бы что, я могу взять любой из этих плакатов, встать рядом. Я тоже из Харькова, так становитесь, у нас есть. У нас есть все, мне тоже очень интересно, что из Харькова. У меня в майстерне. Лежать там, може, 20, може, 15 ящиків сигарет, предназначених для Берсика. Вони були. Ті. Сигарети лежать. Їх треба забрати і віддати людям. Може, на Майдані там люди курять, курящі, вони так, просять. Скажіть, що у людей немає... Ну як, я їх вже не винесу сюди, де їх? Там їх багато, треба машину. Ого, так? Это, я думаю... Ні, подождіть, я вам покажу, куди. Я розумію, ви це Майдану хочете віддати? Я... Так пусть Майдан же и заберет, я не пойму, вы забираете. Так мы готовы, мы сейчас возьмем. Самооборону. Я не пойму, тогда вы нашли друг друга. Нет, да. Я працюю в министерстве. А, вы працюете в министерстве? Я в министерстве. Тогда мы с вами сейчас зайдем, решим это внутри нашей семьи. Да. Може, з управління самі привезуть на Майдан? Це буде такий кроком доброї волі. Щодо регулярності. Понимаете, как Майдан, между прочим, за здоровий образ жизни. Мы им сейчас сигареты привезли. Они скажут, что мы травим Майдан. Вы это бросили. Хлопці просять для сигарет. Все правильно. Я не курю. Просто мы не будем это делать слишком публично, потому что тонкий момент. Я перепрошу ще раз. Щодо регулярності звітів. Все-таки можна, щоб, наприклад, щодня на сайті МВС все такі от висвітлювали всі найважливіші, тобто найболючіші питання щодня. Ради этого і существує. Я розумію. Несомненно. Але просто щоб постійно офіційно було. Сайту, ми тільки що обсуждали іменно эту тему. Чудово. Получається, що ми вас просто підтримали. За вчорашнього дня. Спасибо большое. Мені дуже приємно, що перший раз я вихожу на мітинг і готова стати рядом. Слава Україні! Слава! Це буде все так в цьому ключі. Ми бачимо, це так досить симпатично. Зараз лежить. Робота налажена, діалог вистраюється конструктивно. Все. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Спасибо, до побачення. Так, активісти по... Слава Україні! Активісти побалакали зараз представниками управління і думаю, що всі тонкі питання... Ну і таке маленька порада від преси. Думаю, що такі акції треба спочатку оголошувати з сцени Майдану. Думаю, вони вас допустять. Ну, ми зробимо виступ на майбутнє організаційні. І вже якісь, можливо, колону сформувати прямо звідти, це буде найзручніше. Ну, давайте так. Сьогодні ми почули речників офіційних, що вони будуть регулярно звітовувати по тих питаннях, які ми сьогодні ставили. От. І вже сподіваюся, що якщо вони сумлінно виконуватимуть свою обіцянку, то нам просто не доведеться сюди зайвий раз приходити. От. І я щиро сподіваюся, що нам не доведеться, тому що нам всім треба працювати. Нам треба працювати, їм треба працювати. От. І, в принципі, нам зараз теж не треба їх відволікати від роботи. От. І я би навіть так сказав, замість сакраментального всі на Майдан, давайте краще всі до роботи, всі на працю. Але Майдан теж Ребята, всі на контроль. Я бачив, як почалась провокація. Я був 18-го у Верховної Ради, коли йшли, і пропонував 630 київлян, я в тому числі. І сказав, ребята, ополченці, не треба сотні брати з собою, не треба, пусть будуть одні київляни. Но это пришли. Стоял как раз с этой стороны, а с этой стороны стояли только внутренние войска, хлопцы. А посередине стоял Беркут за внутренними войсками. И вот еще ничего, выступали и
наши депутаты, сейчас их много разобрало, фамилии. И вот как раз оттуда, в середине этих тушек, да? Я называю не тушки, а тушенки. Так вот этим легче наговорить. Так вот эти тушенки бросили камень и это пару бутылок с песком набитых. И бросили на наших. А это стояли рядышком. Друг от друга где-то шагов 5-6. Когда начали вот это все это бросать, наши ополченцы отступили туда под фонтан чуть-чуть дальше. Вот. И в ответ начали бросать это камни. Никаких еще ни этих гранат не было, ничего нет в ответ. И потом оттуда начали бросать гранаты. Я-то в армии служил, с этой стороны мне все это очень было видно. Он такой противный, на глаза, и надыхательно, кстати, вот эти действуют. Ну, в армии служил, все боятся. А сколько народу киевлян, женщин были, они это ушли, убежали сразу в эти. Я присел, платок достал, мне тут вот этот платок, и смотрю, значит, щиты раздвигаются, и это из пневматики начинает огонь стрелять. Уже, а наша это хорошая сотня шла. 31-я сотня. 31-я сотня. Там сигареты определили. Может, заберут, людям раздадут. Ну, я показал, вони там завалені. О, там зараз бачимо активісти прикладають до паркану свої заяви. Вони будуть наклеєні з двох сторін, щоб і ззовні, і досередини було видно вимоги до управління, до фактично нового керівництва МВС. Щоб не забували, що вони також будуть під контролем народу. Наша міліція дійсно почне працювати правильно і дійсно буде на стороні народу. Насправді це мрія. Так. Це мрія. Тому що ми вже втомились від того, що ми не можемо довіряти міліції. От. І, скажімо так, щиро хотілося б вірити в те, що ситуація зміниться. Наприклад, так як в Боснії, що поліція фактично за пару днів перейшла на сторону народу, фактично підтримуючи ті самі ж гасла, що і мітингуючи, а не прикриваючи спини якихось державних злочинців. Може, все-таки з зовнішньої сторони теж. Розверну.
давай на зовнішню ще. Сань, давай поки що. Я попробую, може ви засовували середньої. Та вони... Ну, забор. Може не заважає трошки, але не покинуть. Тут ключі дріть там. А? Давай на зовнішню сторону накрою. Отак? Можемо тих поля тут дітей, а тут поряд. Я думаю, в цю сторону теж треба наклеїти. Від зовнішньої не пройдуть люди. Ну, от можна на це саме місце, тільки з цього боку. Організатори акції зазначали, що більшість, хто прийшло, це офісні працівники, але думаю, що не тільки офісні працівники підтримують ці вимоги, а більшість верств населення. До речі, знімемо пізніше кобичий дріт, який тут ще зберігся від останніх подій. Ні, можна Чесно. Ну, думаю, що гнів народу такий колючий дріт би навряд чи би спинив. Я сказав, що у нас було співробітник. Вчора його ховали, і насправді все, що сьогодні відбувається, це таке дуже спонтанне рішення, яке виникло просто одразу, миттєво після похорону, після того, як його всередньо поховали, ми вирішили, що ми все-таки мусимо вимагати відповідальності, ми мусимо висловлювати свою громадянську позицію і не залишати просто це на самотіку. Ми не можемо просто це залишати на самотіку. Я всі вихідні чекала, що ж там будуть робити в Харкові, і коли нарешті затримають того Жиліна. Ну можна ж хоч там якось просто до вияснення, да, тих самих тітушок, та, їх же ж хтось організовує. Тобто вони так, самі по собі організаторів тітушок не зорганізуються так. Зорганізуватися. І я одразу, коли побачила це запрошення, я зрозуміла, що я маю бути тут, тому що ну просто мені особисто для себе потрібні відповіді на це питання. У мене є ручка, може ручкою можна буде трохи, я так може пише, може там де МВС. Ножика нікого нема. Я навіть ножниць. А, що давай краще. Головна зброя офісного працівника. Ручка. Зброя. Обережна ручка. Так. І без мене справляються. А я ж не знала, що будуть плакати, то я почала, взяла у хлопців на барикаді такий календарик. Отак. Навіть розмальовувати вже почала, але не встигла. Побачила плакати. Харків. Ясненько. От бачите, от це основне правило Майдану – намалювати свій власний плакат. Кхе-кхе.
поспішайте, бо фактично Євромайдан не вічний. Кожен має встигнути намалювати свій плакатик. Було. Більше пейзаж для якихось ув'язнених більше, ніж для працівників. Так приємно, що у зв'язку з останніми подіями Євромайдану навіть кожен киянин знає, як відповідати на гасло «Слава Україні». Це таким стало революційним трендом, і це дуже приємно, що такі українські національні цінності ЄС стали цінностями загально для всіх українців. Бачите, ще підходять кияни, і вони підтримують акцію. Ми все делаємо там. Мы с вами, но мы посмотрим, как они быстро это все будут делать.
нашим глядачам нагадує, що ми зараз знаходимося перед головним управлінням МВС. І тут вже добігає до завершення акція. По собі протестуючі залишили плакати з вимогами. Думаю, що пікетуючі досить чітко сформулювали свої вимоги. Навіть немає сенсу їх ще додатково на камеру перепитувати. Тому що було досить змістовно. Тільки що і зустріч з було б добре, якби нам не було потреби робити регулярно. Представниками управління. Якби вони самі звітовували і розказували. Ні, це да, це тільки постійним контролем підпишуть. Ну так нехай от Аваков займеться. Що поміняють у Аваковсь. Думаю, це так просто нічого не зробить. Типа Янукович потерявся, знаходиться на території України. Там сто куча взятку, и вопрос решался. А когда пришел Аваков, то нужно было все равно дать взятку, но вопрос еще как-то не решался. Поэтому я как-то... Я не уверена, что я рада, что я пока сомневалась. Андрійко зараз захворів, зараз відповідає на коментарі, які в мене тут нарешті висвітлилось в чаті, бо були якісь системні помилки. Андрійко пропав, наш білоруський брат, от, ну не пропав, так що пропав, він просто прихворів, от, поки що інтерв'ю не веде, не стрімить. Ну, надіємося, що він швидко виздоровіє і знову почне стрімити і тішити вас своєю милою білоруською мовою. Із задоволенням їх виконували. Они защищают свою систему, они же там бабло на этом. Не, но если они сейчас не сделают, они, то они, кстати, все богатые. Вот эти, причем очень-очень оперативно, профессионально. Потому что там опционки может не так. То у них просто будут очень я большие проблемы, потому что люди уже переступили какую-то черту. Не очень. После этого они готовы просто сидеть и радоваться. Не знаю. Боюсь, знаю, что будем дальше. Что это они все преступники. Далі все-таки це зміня не давайте. Не трогайте, іначе ми просто зрядно стоїмо. Ну, це... Йдуть, там дівчонки йдуть на флагах, на шарфах налітно, демократичні альянси. Ну, от підари, щось таке. Подхожу, говорю, вы с демократического альянса? Они, что? Я говорю, так, все, спасибо. А просто вони настільки вже так наліпок наробили, що вони вже всюди. Вони вже по всьому місті. Ну, можливо, демонліанс неможливо, а швидше всього стане партією, це от... А з партією демократичний альянс? Ну, вони принаймні планували, такі от слухи були, що демонліанс має тверді наміри стати політичною силою. Демальян, сила людей. От. Ну, ми насправді сьогодні робили тобто, пікет такі, тут у громадянських, тобто ми не представляли жодних політичних партій, тобто це не політичні пікет. Суто громадянські, ми як громадяни України просто вимагали звітності від Міністерства внутрішніх справ. І щоб вона відбувалася регулярно, щодня, щодня на сайті. Щоб щодня на першому національному, що зроблено для того, щоб... І навіть у вихідні? Навіть у вихідні. Ну, вони ж працюють без вихідних, вони ж об цьому самі скажуть. Так.
Тим більше, коли, в принципі, державних злочинців треба піймати, то там не те, що без вихідних треба працювати, там... А ви зараз задоволені зустрічю з представниками управління? В принципі, швидше так, чим ні. Ясненько. А можете повторити на камеру, хто саме вийшов до нас? Ні, не можу, тому що ми в них не питали ніяких документів. Ага. От, ми, в принципі, цього було достатньо, так? Задовільнились тим, що нас не питали документів хоча б. Ну, але думаю, що ви би сміливо змогли би показати. Тобто це, я так розумію, тобто виходили речники, які безпосередньо працюють за ВАКом. Пілик. Пілик, що робить? А жінка, яка виходила, та, вона казала, що ось вона... Це попередньо з громадської приймальні міліції був чоловік і речник Авакова. Так. Ага. Тобто... І що сказав? Сказала, що буду звітувати, що майже от щойно в них була нарада, що яку інформацію вони будуть щодня на сайті вивішувати з новин. От, ми казали, ну, дуже чудово, щоб ми вас підтримали, щоб ви все-таки звітували щодня. Посмотримо. Будемо посмотрити. Спасибі всім. Да, наразі дякую. Тут активісти йдуть вже до роботи. Майдан не тільки стоїть, Майдан ще й працює. Так що, так. І пам'ятайте, Майдан там, де ти, він всюди. Так, це тільки початок. Якщо не буде ніяких дій, то тут буде людей в 100 разів, в 1000 разів більше, якщо треба. Це точно. Ми тільки до ісходної точки повернулися. Так, це поки що просто... Легке нагадування. Добре. Що громадяни мають контролювати. Шановні глядачі, нагадую, що ми були зараз біля головного управління і стрімили для вас те, що відбувається, цю акцію. Фактично, заклики, на які активісти виголосили заклики до фактично нового керівництва МВС України. А саме їх також від одна з таких гучних заяв, що їх турбує. Що з Харковим і чому не сидить Аваков? Наразі дякую. Сьогодні